Хвала Єсусу Христу. Сердечно вітаю вас, дорогі поважані сестри і брати. Єднає нас голос душі. І сьогодні на цій зустрічі ми дякуємо доброму Богу за молитву, за Божию любов, за опеку Богородицы над усіми нами. І ми відаємо, що наш суайчинник, слуга Божий Едвард Ванілович, був охрещений в архікатедрі Мінській ім'я Найсвятейшої Діви Марії. І після хресту святого з часом батьки переїхали назад в Савичі, в своє помістя, і там зростав малий Едвард, будучи діяч і славутая особа нашої батьківщини. Менавіта святое хрещення – це духовне народження для неба, життя вічного. Це основа, сакрамент хрещення, хресту, дякуючи якому кожен з нас ми отримували інші сакраменти. І святую сповідь, святую комунію причастя, конфірмацію, інші сакраменти, святарства, шлюб. І вдячні Богу за цю велику Божу милосердність. Тому треба пам'ятати не тільки про свій земний день народження. Всі означають свій день народження, але і про духовний день народження, Святий Хрест. Особливо це такий святий обов'язок хресних батьків, щоб напоминали своїм охрещеним, за яких просили Бога і присягали, що ми виховаємо, допоможемо виховати це дитя в духу віри. Тому, шановні, дооцінюємо так само день народження духовної дороги до неба, духовного народження, Святий Хрест. Тому, коли ми не пам'ятаємо, тоді, принаймні, той день ангела, який ми відзначаємо, приймаємо так само і молимося, дякуючи Богу за дар хресту. Бо хто в день Святого Хресту, чи в день першої Святої Комунії, в день самий молиться до Бога, молитви, і чи то ружанець, чи то читання Святого Писання, може отримати відпуст. Тому дооцінюємо цей вельми важний Божий дар. Про відпусти ще будемо далі в наступних зустрічах розважати. Як ми, поважані сестри і брати, на протягу земного життя, від маленства, збираємо і збагачаємо себе життєвим досвідом, мови, науки, професії, здоров'я, спорт, матеріальні багатці, бізнес і так далі, музика, різні таленти. Это все нас, ми зростаємо, все нас ахинає. Але це все про мене. З годами, старості, пенсії, недохоп здоров'я, і залишається тільки душа. Сил нема, здоров'я нема, пам'яті нема. Так ми повинні, як намагання робимо, збагачати себе ось вонково, этими всіми земними добротами і почестями. Так ми повинні свою душу окалять, збагачати
упригожувати молитвами, добрими вчинками, постом, терпеливостью, живой верою, наставлением духовным других і святими сакраментами, як святарства, так і шлюб, каб приступити до святої сповіді і причастя святого. І, певно, бивати на набоженствах. І ось ми убираємо, ми упригожуємо нашу душу, наш дух віри, нашу духовність, менавіта гэтымі величними добротами. Тому, шановні, нехай паралельно ідзе наш клопат. Да, треба, каб пройти життя достойно. Використати гэтыя таленти все, які Господь дає здольностей, чи рук, чи розуму, інтелекту, сили, як спорт і так далі. Каб ми завсёды були такими вдячними Богу за гэтыя доброти, за гэтыя таленти, каб ми їх не закапували, тому треба долучати віру. І тоді все, як Ісус каже, що ви робите, робите на хвалу Божию, і кожний ваш чин буде прославленням Бога, буде молитвою. А це вельми важно. Тому все гэта мова твоей души і моей, якую розуміють народи світу. Покора, терпеливость, милосердность, добриня, пробачливость, человечность. Эту мову розуміють весь мир. І багатейма духовно душою, дякуючи нашим храмам, церквам і костьолам, добрій нашій волі, молитві і традиції, як нас навчали батьки і прадіди, і сьогодні, як нас навчає Христовий Костьол. Який фундамент самий тривалий і вічний на землі, який триває у вічність? Да, це Святий Хрест. Це фундамент, на яким будуються наступні сакраменти і будується збавлення. Бо триває у вічність, непокисний. Тому треба і заохочувати тих, хто не охрещений, молитися за їх, щоб вони якнайшвидше отримали сакрамент хресту. Великое питание до нас. Що ми на гэтым фундаменті хресту будуємо? Який гмах? Будинину? Чи тільки говоримо, ми охрещені, ми християне, то есть про вока людськое, фундамент хрест есть, а на им соломенные такие бутафории. Прийти раз в год там в церкву, костьол, зайти, коли хтось помирає з родичів, так постоять і вийти з Божого храма. Фундамент маємо вічний. Як ми його далі протягуємо, що на їм будуємо, як ми використовуємо ці дари добрих учинків, віри, молитви, любові Бога і ближнього. Таленти євангелічні, про які ми читаємо, чоловік отримав не 10 талентів, другий 5, один закопав. Не маємо права. Ми повинні відкриватися на дар ласки Божої. Тому, шановні, нехай Бог допомагає, щоб ми зрозуміли, що ми займели великий Божий дар, Святий Хрест, віру. І треба нам
задуматься, каб мы на гэтым фундаменте будавалі достойны нас, Божай хвалы и неба гмах, нашей веры, нашей любові до Бога і ближнього, нашей терпеливости и витривалости, чоловічності, якую сьогодні ми шукаємо в світі. Ми не можемо пробратися поміж людей, проходячи, а чоловічності не знаходимо так. Тому вельми важно, як прикладом становиться для нас Едвард Войнілович, в ті часи його життя, війни, перевороти, революції, що тільки не було, переживання в різних. Але він пройшов этой дорогою християнскости. А что такое християнскость? Это человечность, это духовность, это душевность, это спогада. І як же ми губляємо поміж всіми клопотами сьогоднішніми, а Войнілович для нас становиться тим проводиром, взором, так, бо він зрозумів від дитинства, як батьки навчали, в Божому храмі навчали, як він сам читав, познавав волю Божою і виконує її, ідучи праз різні тяжкості життєві, різні люди і народи по-своєму поступали. Він йшов так, як він зрозумів важність святого Христу і заховав на хвалу Божою менавіта цей добрий дом своєї душі, велич, пригожость своєї душі, бо Костюл Христовий повсюдний взнес його до годності слуга Божий. Нехай Бог допомагає нам, поважані, розуміти з кожної нашої зустрічі, бо це голос душі, бо це зворот до нас, до наших серців, щоб ми відчули, зрозуміли, що все ж треба задуматися над освяченням своєї душі і свого життя і своєї сім'ї. Прийміть Божє благословення над вами, сім'єю, дітьми, коли розпочинають уже школу, вересень місяць. Нехай Господь Бог освітляє їх розум, і щоб вони завжди відчували в цьому світлі безмежну Божою любов і Божою милосердність. Благословення Бога Всемогутнього, Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.